Провідник коментує репресії проти одеських патріотів. Ну, це можна, в принципі, вважати указом, внутрішнім указом по правому сектору. Антиукраїнська наволоч проводить системну реставрацію дереволюційних порядків і провокує український народ на ще одне повстання. Свідченням цього є низка останніх подій, у тому числі затримання мого побратима Сергія Стерненка в Одесі. Попереджаю владний режим, досить гратися в контрреволюцію, досить підігрувати Путіну і розгойдувати державу, адже саме цим ви займаєтесь останні півтора роки. Народне терпіння вже уривається, і стримувати людей від збройного опору стає неможливим. Я звертаюся до владоможців, до керівників силових державних структур. Припиніть репресії проти патріотів, інакше завершите своє правління дуже погано. Цього разу втекти з України, як ваші попередники, не вийде. Закликаю всіх громадян України, бійців та активістів національно-визвольного руху «Правий сектор» приготуватись до активних акцій громадянської непокори, основною цілею яких буде ліквідація режиму внутрішньої окупації та здобуття національної державності українського народу. Командування ДУК ПС та керівництво громадського політичного крила «Правого сектору» подати конкретні пропозиції щодо проведення акцій та заходів, розпочати переговори з представниками інших політичних, громадських, військових сил з метою об'єднання зусиль в боротьбі з політичними репресіями. Свободою Сергію Стерненку, Руслану Демчуку, Євгену Резвушкіну та всім іншим українським патріотам, які перебувають за ґратами режиму. Слава Україні! Тобто я зараз зачитав, хлопці, те, що він я зараз зачитав наказ Дмитра Яроша, те, що Дмитро надрукував на нашій офіційній сторінці вчора о 8 вечора. Якщо ви знаєте, то вже по всій Україні зараз Національна гвардія створює блокпости. Блокпости з повним БК, з повним бойовим комплектом. Це кулемети, це автомати, це міни, гранатомети і так далі. Ця влада починає діяти проти власних патріотів, проти нас з вами, проти тих людей, які за українське майбутнє, за нашу націю, за нашу державу. Додати більше нічого, я вважаю, що слова нашого провідника Дмитра Яроша досить обґрунтовно і в повній мірі дали оцінку нашим владним структурам і тому, що зараз відбувається в нашій країні. Правий сектор в Полтаві сьогодні, що планують? Правий сектор в Полтаві по наказу нашого провідника Дмитра Яроша планує масові акції непокори. Ми не згодні ні з тим правлінням, яке зараз відбувається, ні з тим ганебним відношенням до нашого українського народу, з тим забожінням українського народу, яке зараз ми всі бачимо. Ми бачимо, як люди, прості люди, не живуть, а просто вони доживають, животіють. Є таке слово в українській мові. Тому ми, як національно свідомі патріоти, ми закликаємо всю Україну до того, щоб стати на шлях супротиву цій окупаційній владі. Владі, яка нічого спільного не має ні з українським народом, ні з нашими національними інтересами. Сама форма протесту поки що ви не вирішили, да, як ви будете поступати? Форма протесту – це акції непокори. Це грандіозні акції непокори. Це наше волевиявлення. Це те, що ми маємо, це те, на що ми маємо право. Маємо право по Конституції України. Навіть якщо вона була писана олігархічними владними структурами, все ж таки в українців є таке право показувати своє волевиявлення шляхом виходу на Майдан, шляхом акції непокори і таке інше. Понятно, спасибо.